Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Боже наш, взиваємо до Тебе в молитві за наш український народ, за нашу державу, за мирне небо над нашими головами, над головами наших дітей та людей цілого світу. Відкрий очі затьмареним, наведи на розум людей необачних та безумних, які шукають не Божої, але власної волі. Відкрий, Господи, наші серця на молитву, на жертву, не дай нам відійти від Твоїх слів. У Тобі, Всемогутній Боже, уся наша надія. Відверни своєю рукою зло, благослови нас і нашу Україну. Дай силу вистояти у правді і у вірі. Дай нам зрозуміти, прийняти і виконати Твою святу волю щодо кожного із нас, щодо нашого народу і нашої Батьківщини. Стація перша. Ісуса засуджують на смерть. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Господнього Сина засуджують на смерть. Засуджують без вини, без свідчень, без доказів. Зраджений дружнім поцілунком, Ісус стоїть перед Пилатом. Пилат знає правду, або принаймні про неї здогадується, але він не готовий визнати її прилюдно. Він не готовий зазнати ущемлень заради Христа. Тому вмиває руки. Господи, скільки разів я не був готовий відстояти правду? Скільки разів я вмив руки, як Пилат? Прости мені, Господи. Допоможи нам, Боже, кожному зокрема і всьому нашому народові, тим, що при владі, нашому війську, кожному із нас, встоятися у доброму, без сумнівів бути на боці правди,
не боятися, не дбати лише про власне добро. Молимось, щоб керівники держав усього світу розуміли відповідальність, яка на них покладена, і щоб не вмивали рук, як Пилат, коли мова йде про відстоювання правди та про чесність. Дай нам усім, Боже, сили і витривалості. Стація друга. Ісус бере на себе хрест. Люде Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Ісус бере на себе хрест. Хрест важкий, і одразу зрозуміло, що з кожним кроком його буде нести все важче і важче. Попереду дорога на Голготу, навколо ті, що насміхаються, але Господь бере на себе хрест. Беручи хрест на свої плечі, Ісус ще раз каже кожному із нас: «Любов більша за будь-які хрести». Вона міцніша за будь-які тягарі. І такою любов'ю Бог нас полюбив. Ісус з хрестом на плечах дивиться на моє серце, дивиться на мій хрест і каже: будь-який хрест є дочасним, моя любов натомість є вічною. Всемогутній Владико, ми, твій народ, який вже століттями несе нелегкий хрест, століттями ми не можемо звільнитися від його тягарів. Одне випробування замінюється іншим. Останні ж часи наклали на нас нових ворожих хрестів. Хрестів, які заторкнули кожного із нас. Просимо Тебе, Господи, укріпи нас, дай нам силу до кінця зрозуміти, що ми не залишені, що Ти з нами, на нашій дорозі до спасіння. Щоб кожен українець міг з довірою до Тебе гідно взяти свого хреста та хреста нашої батьківщини та у любові щоденно його нести. Мої турботи і проблеми зложу в Твої руки, Отче мій. Я радію щиро, що саме нас Ти вибрав, щоб несли усім ім'я Твоє. Я радію щиро,
ти вибрав, щоб несли усім ім'я Твоє. Стація третя. Ісус падає перший раз під хрестом. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Ісус упав. Вже впав, а до Голготи ще так далеко. Щойно зрушив і упав. Часто ми впадаємо у відчай, зневіру, чи, можливо, робимо помилковий крок на самому початку нашої дороги. Щойно після того, як прийняли важливе рішення у житті, рішення щось змінити на краще у своєму щоденному житті. Не біймося, не зневіруймося. Ісус також упав. Впав, щойно рушивши дорогою на Голготу. Але Він піднявся. Тож нехай наші падіння не використовує для своїх справ лукавий. Нехай упадок Ісуса буде для нас ще однією підставою встати, піднятись та йти далі. Боже, просимо Тебе, допоможи кожному із нас у хвилинах відчаю, у хвилинах зневіри, обурення, злоби. Допоможи нам і нашій країні піднятись і прямувати вперед. Дай нам силу відкинути руйнівні думки і почуття, щоб не злість керувала людьми, але гідність Божих дітей. Допоможи нам, Господи, щоб ми, українці, і наша країна могла встати з упадку, який нам принесла війна, і йти далі, щоб ми бачили перед собою дорогу відродження. Хочу я. Стація четверта. Ісус зустрічає свою матір. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй
Хай Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Син і мати – це неймовірний зв'язок любові. Марія бачить свого сина засудженим, приниженим, зганьбленим. Він бачить цей біль у очах у матері. Слів між ними не чути, але все і так зрозуміло. Вона тут, щоб іти з ним разом. Вона готова розділити його чашу терпінь. Це любов матері до сина, любов, яка все стерпить. І сина до матері, який через свої страждання заживає біль її серця. Господи, зглянься на матерів нашого народу, матерів, що осиротіли, що тікають від війни, матерів, знеславлених ворогом, осміяних, замордованих, вбитих, матерів, серця яких прошиті болем і тугою. Господи, дай силу кожній українській матері зберегти тепло свого серця, правдиву віру, любов та надію на Тебе. Бо українська жінка, українська мати – це майбутнє нашого народу. Стація п'ята. Симон з Киренеї допомагає Ісусові нести хрест. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Симона з Киренеї примушують приступитись до Ісуса і допомогти йому нести хрест. Зупинімося на цьому. Примушують допомогти Ісусові. Якби тепер ми зустріли Господа посеред нашої вулиці, то, мабуть, залишили б усе, щоб лишень допомогти йому. Пам'ятаю, що Господь є в кожному моєму ближньому. Тож, допомагаючи комусь нести його хрест, я сам і сьогодні стаю тим Симеоном, Симеоном з Киренеї, який допомагає самому Христові. Події в Україні кожному з нас показали, що ми великий народ,
який має прагнення до єдності, до солідарності, до допомоги. Просимо Тебе, милостивий Боже, відкрий очі кожного на потреби ближнього. Дай зрозуміти нашим серцям, що ми можемо спастися тільки через свого ближнього. Допоможи нам, Боже, бути смиренними у служінні та однаково зі смиренністю вміти прийняти чиюсь допомогу. Молимось за лідерів країн світу та за добродіїв нашого народу, що подекуди, як Киреней, примушені нам допомагати. Нехай очі світу ніколи не відвертаються від нашої батьківщини та від правди. Як ніжна лань прагне до водних потоків, так душа моя до тебе. Тільки ти, можива вода в пустелі, я завжди прославляю тебе. Тільки ти, міць і сила моя, я завжди прославляю тебе. Тільки ти, міць і сила моя, твоя воля, воля моя. Тільки ти, можлива вода в пустелі, я завжди прославляю тебе. Стація шоста. Вероніка витирає Ісусові обличчя. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Вероніка перемогла страх. Не побоялася вийти з натовпу, не побоялася чинити не як усі. Вона подає засудженому Спасителеві хустку. Це не аби що. Вероніка знала, що через це сама буде осуджена людьми, а можливо, навіть покарана владою. Але співстраждання перемагає. Співстраждання, як ніщо інше, уподібнює нас до самого Бога. Не дай, Господи, нам приглушувати у собі цей Твій голос, бо саме Він нас, як і Вероніку, виділяє з натовпу і веде, щоб подати комусь хустину, щоб обтерти чиєсь зранене обличчя. Ісусе, Ти нагородив Вероніку щедро. Твій святий лик відобразився на її хустині повіки. Цей твій образ є у кожній християнській душі, у декого прославлений, а у багатьох із нас терплячий і принижений. Просимо тебе, просимо для кожного із нас дару відваги, якою палало серце Вероніки, щоб ми не тільки визнавали Господа у церкві, на молитві, але і у щоденному житті, за прикладом тієї жінки-героїні, були готові допомагати потребуючим, щоб ми не боялися людського осуду і передусім дбали про зранене обличчя Христа, яке через свого ближнього маємо змогу обтерти також і сьогодні.
скільки людей щодня зустрічаєш, в них є Ісус, чи це пам'ятаєш? Один одному повинен бути братом, кожного з них зустрічати радо, любов'ю жити. Стація сьома. Ісус вдруге падає під хрестом. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Ісус падає вдруге. Це упадок важчий за перший, і сил піднятися залишилося значно менше. Люди з того, що бачили, казали: «Мабуть, засуджений вже не зможе встати». Вони судили з того, що бачили, але Господь дивиться на світ не людськими очима. Бог бачить невидиме, бачить серце. І за якусь мить Спаситель піднімається і знову робить крок. Місія відкуплення ще не завершена, ще не всіх бичувань зазнав наш Господь. Тому, незважаючи на голоси і знатовпу, Він встає, бере свій хрест і йде далі. Господи, як часто я є голосом і знатовпу, який судить по тому, що бачить, який не довіряє ні ближнім, ні владі, ні Богові, який покладається тільки на власні сили, на себе. Прости мене, владико життя, бо на себе у цьому світі може покладатися тільки безумець, бо думає, що його очі бачать усе. Насправді ж, Господи, Твоє око всевидюче, єдиновірно бачить думки, слова і діла кожного із нас. Просимо Тебе, щоб весь наш народ, усі ми, українці, зрозуміли цю істину і під Твоїм оком були також готові жити щодня і будувати своє майбутнє. Повіруй мені, буду тебе вести. Повіруй мені, бо розумію тебе. Повіруй мені, бо тебе не покину. Повіруй.
Стація восьма. Ісус промовляє до жінок, які плачуть. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Жінки плачуть, зустрічаючи Христа. Вони співчувають його ранам, співчувають його болю, знають, чим закінчиться дорога на Голготу. Вони сповнені великого жалю. Вони близькі нам, бо і ми часто плачемо. Ісус кардинально змінює траєкторію їхніх сліз, кажучи: «Плачте над собою і над вашими дітьми». Що думали жінки на ці його слова? Чому мають оплакувати себе і своїх дітей, адже у них все добре, а на страту ведуть його? Чи розуміємо ми ці слова Ісуса Христа сьогодні, які Він промовляє також і до кожного із нас? Сьогодні, Господи, ми дійсно плачемо над собою і своїми дітьми. Страшний біль огортає наші серця, коли ми подумаємо про дітей у підвалах, дітей скалічених, вбитих цією жорстокою війною. Нас болить серце за дітей викрадених, осиротілих, тих, що зазнають страждань. Просимо Тебе, милий Господи, не залиши кожну дитину. Особливо подбай про тих, кому війна завдала найглибших ран. Зроби усіх нас гідними почути дитячий сміх щасливих українських дітей. Зроби наші серця і наші родини місцями завжди готовими приймати нове життя. Плине пісня про Ісуса, про діла Його святі. Я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя. І навіки з Ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя. І навіки з Ним зійдуся в царстві вічного буття. Стація дев'ята. Ісус падає втретє під тягарем Христа. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Незважаючи на допомогу Симона із Киренеї, Ісус падає втретє. Усі довкола завмерли, запитуючи себе у серці, чи він знову встане? Людська цікавість. Як часто і моє серце вона прошиває, немов черв'як. І я шукаю можливості її задовільнити, замість того, щоб упокоритись у Господі. Ісус знову встав, всупереч будь-яким прогнозам довколишніх спостерігачів. Встав з останніх сил, з любові до мене. Встав, щоб ми назавжди собі запам'ятали, що всупереч будь-яких прогнозів ми можемо
також піднятись. Навіть тоді, коли у це уже ніхто не вірить. Господи, мій Спасителю, Твій третій упадок і Твоє третє підняття будуть назавжди знаком надії для усіх тих, у кого вже ніхто не вірить. Знаком надії для хворих, для засуджених, для грішників, що падають у гріх знову і знову. Ми віримо, що так само Ти, Господи, встав і для нашої держави. Особливо це відчуваємо тепер, коли багато хто дозволяє собі прогнозувати, що ми більше не піднімемось. Поклін і подяка Тобі, Господи, за надію, яку Ти нам даруєш. Шов колись я іншим шляхом, час поволі проминав. Лиш когось зустрів я раптом, хтось мене зачарував. Він сказав, ти йди за мною. Звичайний сірий день, не бійся, бо я з тобою кожний час і кожен день. Він сказав, ти йди за мною, у звичайний сірий день, не бійся, бо я з тобою кожний час і кожен день. Претерпі ви за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Стація 10. З Ісуса знімають одіж. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Кожен крок на Голготу приносив Христові фізичні муки і нові приниження. Але особливим приниженням було Твоє оголення, мій Спасителю. Тебе роздягнули посеред натовпу. Ти стоїш вже на Голготі, збитий, нагий і з терновим вінком на голові. Бракне слів перед цією Твоєю постаттю. Ти всесильний Бог, так упокорений. Якою повинна була бути Твоя любов до кожного із нас, аби усе це перетерпіти? Владико життя, звертаємося і просимо Тебе сьогодні, змилосердися і прости нам всі наші гріхи нечистоти, через які Ти терпів знущання і приниження. Твоє святе тіло роздягнули з примусу, і Ти терпів це заради любові. Ми ж часто у похоті шукаємо любові там, де її зовсім немає. Просимо про дар чистоти для української молоді, про дар вірності для українських подруж, про дар правдивого розуміння і розпізнавання любові. Збережи, Господи, наші родини у соборності думки, у повазі і у любові. Збережи їх у здоровому дусі до правди і до віри. Бо якою є родина, такими виховуються наші діти, такою буде і наша держава. Благослови, Господи, наші родини, наші сім'ї, нашу молодь і дітей.
кину всі турботи, бо живу не я, живу не я, живу не я, лиш мій Господь. Стація 11. Ісуса прибивають до Христа. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Вже все готово. Ісуса простягають на хресті і прибивають цвяхами Його тіло. Яка надзвичайна біль! Кровоточать рани, хрест піднімають і з силою кладуть на місце. Тож рани рвуться, і знову страшний біль. Щось схоже до того, коли я остаточно розумію, що не втечу від свого особистого хреста. Що до цього хреста я прибитий до останнього свого подиху. Це може бути хвороба, від якої не можу звільнитися. Хвороба моя особиста чи когось із моїх найближчих. Це може бути щось, що буде змінено чи розв'язано тільки самою смертю. Скільки разів, підіймаючи очі до неба, я питав: «За що це мені?» Забуваючи в ту мить про прибитого на хресті Ісуса. Варто змінити погляд і спитати не «За що це нам?», але «Для чого це, Господи?» Україна сьогодні немовби прибита до Христа, і цвяхи катів вже увійшли у її тіло. Можливо, ми здогадуємося, за що. Нам несумісним здається таке порівняння, але всі ми долучилися потрохи до хабарництва, не зупиняли зло і свавілля, не вміли вчасно розпізнати і сказати своє остаточне «ні» злу. Чи молились ми за Україну? Чи любили її так само, як любимо її тепер? Чи були ми готові до жертвенності, яку робимо сьогодні? Чи були готові поділитися всім? Чи віддати усе для добра нашого ближнього? Чи були готові жертвувати своїм життям за Україну? Сьогодні більшість з нас вийшли за рамки своїх приватних інтересів, за рамки інтересів своїх дітей, своєї родини. Ми відчуваємо щось більш гідне, спільне, що змінює хід історії, що насправді готове протистояти злу. Для цього Ти, Господи, дав нам за останні місяці приклади наших героїв, гідні наслідування, яких, як і Тебе, війна прибила до Христа. Голгофа, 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 побути тут кожному слід.
всі тиші далекі є світ. Ти гоїш мій біль та муєш мій страх, Ісусе Спасителю мій. Тонець свях я міг тебе прибити, свях я мій ріг тебе тримав. Аж давно це було, за мене ти страждав. Тонець свях я мій ріг тебе прибив. То не люд я мій ріг тебе судив. Тонець свях я міг тебе тримав. Аж давно це було, за мене ти страждав. Голгофо, Голгофо, Голгофо. Стація 12. Ісус помирає на хресті. Люди Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Вічний Бог, з любові ставши людиною, помирає на хресті. Затряслася земля, розірвалась завіса храму, мертві стали з гробів. Ісус у найжахливіший спосіб переживає те, що мусить пережити кожний із нас – смерть. Через свою смерть Він до нас стає особливо близьким, засвідчивши, що з нами буде повсякчас і у нашій смерті також. Який же ти, Господи, добрий, що зі мною є завжди, навіть там і тоді, де і коли вже не може бути ніхто. Спасибі тобі, Христе Боже. Помолімся за наших похилих віком осіб, за тих, хто перебуває у небезпеці смерті, щоб Бог беріг їхнє життя. А коли вже це є неможливим, то щоб цей останній кордон не був для них страшним, але служив воротами, що розділяють дочасне і вічне, видиме і невидиме, воротами, які провадять до вічної радості із Богом. Дай, Господи, нам ласку щасливої смерті. Подай вічне, безконечне життя з тобою. Де ти, Господи Боже, Отче мій, у темряві шукаю я твій шлях. Почуй благання крик в душі моїй і відгукнись любов'ю на мій страх. Бо коли йду в житті один, важко йти, Боже, ти знаєш, все тільки ти. Наповни, Боже, серце моє миром своїм, щоб із іншими ділитись щастям твоїм.
Сповни, Боже, серце моє миром своїм, щоб і свідчими ділитись щастя твоїм. Стація 13. Ісуса знімають з хреста. Люде Божі, поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Померлого Ісуса кладуть на руки його матері. Не знаю, чи щось більш страшне може пережити жінка-мати. Чи може бути щось страшніше, як тримати на своїх руках тіло померлої дитини? Одна лишень думка умиротворює. Він більше не страждає. Місію відкуплення здійснено. Чашу терпінь випито до дна. Молимось в особливий спосіб за всіх померлих у цій жорстокій, несправедливій війні. Особливо за тих, хто був замордований, хто зазнав наруги та катувань, хто помирав у болях, не маючи жодного полегшення. Молимось за душі всіх тих, хто не похований, кому немає можливості уділити християнського похорону. Господи, дай силу рідним усіх загиблих гідно витримати у цих важких обставинах, які прошивають душу так, як меч болю прошив серце Марії. Віримо, що померлі уподібнились Христу у їхній смерті, а тому віримо в те, що вона не є марною, а вони стали новітніми мучениками, а також небесними захисниками нашого народу. Божий храм не наче в рай, прошу зайди. Стація 14. Тіло Ісуса кладуть до гробу. Люде Божі, поклонися.
Поклонися, святі люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Ісуса кладуть до гробу, навіть не до свого, до нового, проте чужого гробу. Коли Бог народився у Вифлеємі, ангели співали. Тепер же він помер, і все затихло. Все у невідомості. Він так багато говорив про те, що смерть не все вирішує, що смерть не у всьому є кінцем, але всі мовчать. Довкола запанувала тиша. Ми мовчимо, коли не знаємо, як себе повести. Певно, тому мовчали і апостоли, ніби не пам'ятали слів Спасителя про те, що має з ним статися після його смерті. Сьогодні здається, що часто мовчить увесь світ. Часто тиша там, де зло є очевидним. Голос правди часом звучить ніби пошепки, ніби наполовину. У такі хвилини ми ніби у гробі і чекаємо, і віримо у воскресіння свого народу, своєї держави. Христос у лоні землі був 3 дні, а у нас сьогодні вже більше року триває війна. Ми не знаємо, скільки ще нам чекати перемоги, скільки нам ще бути у цьому гробі, скільки нам боротися за цю перемогу над злом і смертю. У ці новітні часи нашою Голготою стає усе українське, навіть наше життя, а жертвою наш народ. Тому наша віра має бути ще міцнішою, бо кожного дня ми зближаємося до радості нашого воскресіння. Чого шукаю на землі? Для чого я живу? В одного вірю, Господа, і знаю, просимо Тебе, Царю, і Духу правди, любові і справедливості. До Тебе підіймається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми і наші серця. Показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра нашого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях. Для щастя нашої батьківщини і народу, для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь. Згадай, Маріє, згадай, ще не було такого, коли в серці печаль, ти залишиш самого, коли в серці печаль, печаль, ти залишиш самого, в тебе щедра рука,
ти подібна до сина, коли плаче душа, душа, плаче твоя дитина, коли плаче душа, душа, плаче твоя дитина. Задай, Маріє, задай, скільки літ промайнуло, коли в серці печаль, печаль, ти прийшла чи минула, коли в серці печаль, печаль, ти прийшла чи минула, в тебе серце горить, ти подібна до сина, як душа закричить, кричить, плаче твоя дитина, як душа закричить, кричить, плаче твоя дитина. Задай, Маріє, задай, кожен може сказати, коли в серці печаль, печаль, ти поможеш, як мати. Коли в серці печаль, печаль, ти поможеш, як мати.